Місяць тому на нових мостах будівельники бетонували останню з 9 захваток плиту. Нині на Балковому мосту тривають роботи з буріння шпурів для бар'єрної огорожі та гідроізоляції тротуару. Підрядники зазначають, що вже у грудні запоріжці зможуть проїхати з частиною нового мосту. Разом із тим роботи виконують і на першій споруді, а саме на в'їзді на об'єкт. Мы уже начинали гидроизоляцию на мост и тоже барьерное ограждение и перильное ограждение. Скоро, может через неделю, мы начинаем заливать асфальт и мы закончим через месяц точно. Мы уже закончили бурить свай и сейчас мы заливаем фундамент и бордюр, и тоже барьерное ограждение и асфальт. І ми закінчимо теж через 2-3 неділі. Роботи мостобудівники виконують цілодобово, аби швидше завершити об'єкт. Згодом на верховій частині споруди здійснять випробування. Поки на правому березі завершують прокладати автотранспортну магістраль через Старий Дніпро з Хортицького району на острів. Одночасно з цим на іншому березі теж кипить робота. Тут у Кривій бухті будівельники продовжують збирати конструкції другого мосту, а саме вантового. Зараз на спеціальних стапелях тут збирають вантовий міст по частинах. Перша вже готова на 80% для монтажу. Поруч із нею ще одна конструкція, яку лише почали збирати. Після цього масивні конструкції сплавлятимуть за допомогою викочувального пірсу, а далі транспортуватимуть до місця монтажу. По воді їх доставлять на 10-ту споруду, на вантовий міст, і там вони будуть змонтовані. Після того, як звільняться ці стапеля, там будуть закладені нові секції, і от таким чином ми змонтуємо всю 10-ту споруду – і верхову сторону, і низову. Загальна вага верхової частини мосту – це десь приблизно 5,5 тисяч тонн. От, і точно така ж і вага буде і низової частини вантового мосту. Воно буде все змонтовано на тимчасові опори. Коли останню секцію змонтуємо, ми це все обваримо в єдине ціле, змонтуємо ванти і потім будемо вже опускати на капітальні опорні частини. Нині найголовніше – дочекатись спеціальних плавсистем, якими і будуть транспортувати частини прогонової будови вантового мосту. Вони мають надійти до Запоріжжя наприкінці року. Цей міст буде найвищим в Україні, адже висота пілону тут 166 метрів. До речі, за висновками інспекції ДОР-центру, усі роботи на мостах виконуються у повній відповідності містобудівним нормам. Євгенія Верті, Сергій Регеда, телеканал Z.